Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Далі будемо говорити про таку резонансну публікацію в журналі Time, в американському журналі Time. На обкладинці вийшла стаття, анонс статті, великої статті про Україну, про українську війну, а також особисто про президента України Володимира Зеленського. Називається вона «Одинока битва Володимира Зеленського». Саймон Шустер, наш американський колега, її написав. І там є багато питань щодо того, яким бачать майбутнє України і автори, і які звинувачення щодо того, як Україна проводить свою внутрішню політику. Тож, говорити про це ми будемо з Олександром Мартиненком, генеральним директором «Інтерфакс Україна». Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго дня, Героям Слава! Звичайно, що впевнений я в тому, що ви прочитали цю статтю, і там є достатня кількість цитат якихось неназваних радників з оточення президента і так далі. Що головне ви винесли з того, що ви там прочитали? Ну, знаєте, головне не дрібні деталі, які там дуже багато, на які все всі звернули увагу. А я б сказав, що цей матеріал, він, в принципі, відображає занепокоєння і відношення взагалі до україно-російської війни зараз багатьох на Заході. І це поки що, я б сказав так, аналітичні кола, але це дуже швидко, це відношення, воно може прийти на політиків також, причому політики в тих країнах наших партнерських, які приймають рішення. Само собою в Штатах, само собою в Великій Британії, де й в Європі також. І це спроба у всіх відповіді, спроба знайти відповідь на запитання, а власне, чим закінчиться ця війна і як, і коли. Тому мені здається, що таких матеріалів буде дуже багато. До речі, ще один схожий матеріал вийшов, але не в формі там витіків з офісу президента, а просто розмова про це знову вийшла в виданні «Нью-Йоркер» нещодавно. Саме про це, про те, чим, як може закінчитися війна, що має робити Захід. Що може зробити Захід, що він має робити для того, щоб Україна не програла. Зараз мені теж здається це важливим, те, що мова йде про не поразку України, а не її перемогу, тому що події на фронті починають за літню кампанію і вже, що вважаєте, там половину осінньої кампанії, вони, ці події, не надихають наших партнерів на те, щоб вони ще вірили в те, що Україна може повністю звільнити свою територію в кордонах 91-го року. Тому вони шукають відповідь на це непросте запитання, чим, коли закінчиться війна. От це, власне, цей матеріал, він, власне, про це. А хто там що казав з яких неназваних людей, це, я думаю, таке вторинне. Ну, про вторинне ми тоді будемо говорити трошки пізніше, але закінчується стаття, велика частина статті, вона закінчується темою корупції. Ми розуміємо, ті люди, які прочитають її повністю, це останнє, що вони винесуть з цього тексту. І там згадуються і корупційні скандали навколо Міноборони, і яйця по 17, навіть це словосполучення з'являється, пана Резнікова згадують, але все закінчується все-таки, ну, майже на фіналі, там радник президента з питань економічної та енергетичної політики Ростислав Шурма. Пам'ятаємо, що наші колеги з Бігус.Інфо оприлюднили своє розслідування, і згідно цього розслідування, як стверджують журналісти, що от брат, ну, бізнес брата пана Шурми отримує певні преференції, в тому числі на тимчасово окупованих територіях України. Сам пан Шурма сказав, що ну от він не йде зі своєї посади, не звільняється, бо тоді буде загроза для всіх
хто оточує президента, всіх в офісі президента, бо це вже політична кампанія. От коли така ще публікація з'являється, що ви очікуєте побачити? Чи, наприклад, відставку Шурми, чи якісь дійсно зміни в Кабміні, в офісі президента? На що очікуєте ви? Ну, давайте так говорити. Справа в тому, що Шурма коментував, по суті, ці звинувачення. Було простіше сказати, щоб він відмовчувався і говорив, я не піду, тому що тоді, значить, я слабкий там, я піддався на тиск. Ні, він на це відповідав. Цю відповідь можна приймати, можна не приймати, але вона була. Вкратці вона була такою, він говорив про те, що всі ці гроші, які збирались там, це зелена енергетика, як відомо, вони всі поступали в Україну. А що дійсно цей брат, дійсно він цим займається, але там же ж натяк був на те, що він збирає гроші з, значить, з окупованих територій, ну, типу, співпрацює з росіянами. А от, що вони всі збираються в Україні, що вони що працюють на енергосистему України, вся це, все, що вироблено, що в нинішньому стані воно для нас необхідне. Як знов-таки до цього відноситись, це вже кожен вирішує сам, але відповідь була. А це раз. Два, я не думаю, що про якісь відставки взагалі може йти мова. Якщо було в даному випадку було звинувачення, він відповів, і ніяких подальших дій не було. Я щось не чув останнім часом про цю кампанію. Взагалі цей матеріал писався, як розумієте, багато місяців. Тому то це не. Тому там немає по великому рахунку сенсаційних новин. А ну, якщо там не казати про деякі подробиці військові. Так, про Горлівку, так? Ну, Горлівка, да, звичайно. Ну, це, знаєте, це окрема історія. Так от, ніяких, я думаю, звільнень не буде, звичайно же. І а все, що говорилось там про корупцію, ну, знаєте, можна, звичайно, там перерахувати за останній рік всі ці справи. Він ще, до речі, про куртки зимово не написав, здається. Не було там, так. Да, це, я думаю, прорахуночка. Треба було і це додати. І про курточки, і, в принципі, говорити про те, що це, власне, створює, підкріплює, точніше, імідж України як максимально корумпованої країни і працює, по великому рахунку, підтверджує тези Трампа, Орбана і нинішнього прем'єра Словаччини, котрий, знаєте, сказав нещодавно, що Україна найбільш корумпована країна в світі. От. І ще, власне, не так, з моєї точки зору. Що, безумовно, все це є, і справа в тому, як влада з цим бореться, ефективно чи неефективно. От про це можна говорити, про те, що такої боротьби немає, і ми всі тут погрязли в корупції, і всі тільки займаються тим, що що збирають хабарі. Я думаю, що це неправда, і в принципі, це знов таки це підкріплення. Ці ідеї з'явилися там ще півроку тому, може навіть більше. І все це підкріплює насправді позицію республіканської партії і працює, звичайно, на Трампа і на тих республіканців, які кажуть, що Україні нічого давати взагалі не можна, тому що все вкрадуть. Це політика, вибачте, це тут нічого лічного, що називається. От, тому, відповідаючи на запитання ваше, знов таки скажу, що ніяких відставок не буде, а буде, я думаю, просто, я б розглядав цю публікацію, як просто натяк і такий непрозорий, а прямий натяк українській владі Заходу стосовно того, в яких, ну, вони і так знають, в яких умовах їм працювати найближчий рік. А тут просто от можна прочитати і зрозуміти, якими будуть наші відносини з нашими партнерами в Штатах перед виборами в Європі, з огляду на зміни влади в деяких країнах, про що вони нам будуть говорити весь рік для того, щоб не давати нам грошей.
Пане Олександре, це дійсно так, і ми вже бачимо, як розвивається ця ситуація із спікером Конгресу, із трампійською меншиною в республіканській партії, яка стає все більш гучною. Ну і далі, звичайно, президентська кампанія, де може брати участь, можливо, візьме участь Дональд Трамп. Але знаєте, ну от якщо говорити, переходити до того, що можна вважати дрібницями у цій такій великій докладній статті, яку писали дійсно багато місяців, це от, вибачте, ці цитати від неназваних помічників. Тут їх декілька. Значить, одного з помічників цитує Саймон Шустер. Він, цитата така: «Він сам себе обманює, з розчаруванням сказав мені один з його найближчих помічників. У нас не залишилося варіантів, ми не перемагаємо, але спробуйте сказати йому про це». Мається на увазі, що от президент Зеленський людина, яка дуже вірить в нашу перемогу. І знову якихось помічників, деяких помічників, так написано в статті, цитує Time, упертість Зеленського шкодить зусиллям їхньої команди зі створення нової стратегії нового послання, в сенсі, що неможливо говорити з Росією про мирну угоду. І от з цих фрагментів можна зробити такий висновок, що нібито помічники навколо Зеленського тільки того і хочуть, щоб ми зараз щось підписували з Росією, заморожували конфлікт. Чи у вас склалося, ну, склалося таке ж враження? Ну, ви знаєте, знаючи, як дещо, як працює, як пишуться подібні матеріали, я зараз нічого не буду говорити про професіоналізм Саймона Шустера, про що багато сьогодні пишеться в соцмережах. От, наскільки він професійний, і ми будемо виходити з того, що він професійний. Все ж таки. Але, знаєте, неодноразово бачив своїми очима, як працюють тут відомі журналісти, в тому числі американські, англійські, німецькі і так далі. Вони, якщо вони дійсно серйозно відносяться до своєї роботи, а не просто приїхали на три дні, десь там переговорили і написали текст від себе, а ті, хто працює серйозно, вони дійсно сидять дуже довго, вони зустрічаються з багатьма людьми, як правило, дійсно не під запис. А, ну, принаймні, так люди, з якими вони зустрічаються, кажуть, що от цитувати мене не треба. Цих людей, ще скажу, багато, вони різні. Вони можуть бути з влади, з опозиції, просто аналітики, колишні люди, які працювали у владі. І от коли вони не збирають певний такий банк ідей і висловів, які вони почули, ті, що їм залишають, вони вважають цікавими, вони залишають вже в тексті. А потім починається, це дуже важливо, да, зрозуміти, яким чином позначати цих співбесід з тими, з ким вони працювали. І тут можуть бути різні варіанти. Це може бути, повірте, знав-таки, дуже багато з цим працював і самі це робили, так чи інакше. Це може бути людина наближена до влади, невідома. Це може бути людина з влади, невідома. Значить, зразу скажу слово «радник» в журналістиці в західній. Це означає все, що людина, яка має якесь відношення до, значить, голови держави в даному випадку. Це не обов'язкова людина, яка називається, там у нього прописана в його обов'язках, що він радник. Він може бути взагалі хто завгодно. А бувають люди з оточення. Це як пишеться, да, коли треба щось тебе процитувати, а потім ти вкладаєш. Тобто у тебе такий набір, великий джерело наближено до речі. Ми, чесно кажучи, теж інколи цим користуємося. От. Так от, а потім, коли ти пишеш великий матеріал, ти все це набрав за кілька місяців, а потім в різних людей от вставляєш, вкладаєш в їх вуста такі от свої речі, які тобі сподобалися. А хорошо, якщо ти пам'ятаєш всіх цих людей і хто що сказав, а якщо ні, тоді можна просто написати, що це людина близька до, чи яка там, ще скажу, з якогось оточення. Це реальність, яким чином пишуть такі матеріали. Тому я б не поспішав прораховувати, якщо ні, всі займаються цілий день, тим, хто із них хто, як прізвище того помічника, цього помічника. Я, по-перше, думаю, що вони все одно ніхто їх не знайде. А і головне, щоб сам Шустер пам'ятав, хто вони.
Так-так, Шустер, до речі, ми звернулися до пана Саймона Шустера щодо інтерв'ю, але ну якось не виходило у нас ніколи до нього достукатися. Я особисто переписував. Він нічого не скаже. Він скаже, навіщо нормальний журналіст, він скаже, що я написав, ти що написав. Так, так, і свої джерела не можу здавати. Слухайте, тобто у вас, як це сказати, ви не вірите в те, що певне оточення президента України може змушувати його до якихось перемовин, до якихось поступок і так далі, бо звучить не, м'яко кажучи, не дуже красиво. Ну, знаєте, я вірю в те, що є люди з різними точками зору. Дійсно, оскільки... Давайте будемо чесними реалістами. Ми самі розуміємо, яким чином, як ми і коли ми переможемо. А ні, ми знаємо, що треба боротися, а далі життя покаже, правда? Ну от точно так же, оскільки ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли у нас півроку, ну майже да, вже 5 місяців, що йде такий анонсований контрнаступ, а перемог, серйозних перемог на полі бою нема, що війна, вона стабілізувалася, і війна йде взагалі-то там за окремі селища, за значить, території там по 5-7 квадратних кілометрів. І війна жорстока, тому що російська армія, вона навчилася воювати за ці півтора року, багато хто з них принаймні. І це вже не так просто, як було раніше. От. Тому ми дійсно шукаємо, і всі шукають ці виходи. Я не дуже вірю в те, що люди дійсно наближені до Зеленського, я можу сказати, що їх не так багато, насправді, якщо ми кажемо про дійсно наближених. А то, що ці люди будуть розповідати от такі речі в розмові навіть з Шустером, навіть з таким журналістом. Оце я, чесно кажучи, не дуже вірю. Тому що це тільки кілька людей, які там живуть, існують, які там працюють. Ну, я, чесно, я з ними спілкуюсь так чи інакше, час від часу. І не вірю я в такі от речі, які б розповідали, що у нас тут президент втратив почуття реальності і, значить, нас веде кудись не туди. Навряд чи. Хоча, ще раз кажу, такі точки зору, я знаю, присутні серед різних людей, політичних сил, військових, бізнесу і так далі. Це абсолютно нормально, ще раз кажу. У нас, ми зараз знаходимося в такому статичному стані на війні, яка, тим не менше, забирає кожного дня масу людей. Так, ми розуміємо це. Ну і, звичайно, ті проблеми, які в нас виникають щодо допомоги в американському конгресі, також пов'язані, звичайно, з тим, що ми не маємо просування, але це така, як це, catch-22, ну, в сенсі ловка 22, в сенсі, що через те, що ми не отримали, Збройні Сили України не отримали того, що потрібно, щоб ці просування були, то просувань немає, а через те, що немає таких значних просувань, через те нам не дадуть те, що нам треба. Ну, коротше кажучи, це окрема історія. Але дійсно, ну от, мабуть, головна сенсація цього матеріалу про те, що нібито, знову ж, ми не можемо цього не підтвердити, ні спростувати, але в журналі «Тайм» це написано, це популярне видання, це прочитають статтю, я думаю, достатньо багато людей. Так ось про те, що нібито було такий наказ політичного керівництва в Києві повернути місто Горлівка. Так? Ми пам'ятаємо, що воно є тимчасово окупованим Росією, ну як, типу, з 14-15 років, тобто з самого початку російського вторгнення. Знову ж чи можна уявити таку ситуацію, коли от є задача, ну ми таке від Путіна чуємо, так? Зараз є задача захопити в них Авдіївку. Чи може бути таке з Горлівкою? Ну, знаєте, знов таки, як цілі, я думаю, що це цілі наступів потенційні. Я думаю, що це могло бути, тим більше, що до Горлівки, наскільки я розумію, наші позиції десь кілометрів 10 були. І навіть зараз треба подивитись по карті, але це в принципі, поруч. От. І це, безумовно, було би таким серйозною політичною навіть перемогою. І як тому, що це не фантастика, це не місто, воно окуповане, але воно не...
не в 100 кілометрах від наших позицій, воно поруч, воно обстрілюється, воно там повністю під обстрілом нашої артилерії, причому, ще раз скажу, не далекобійне. От, я думаю, що такі ідеї могли бути, і, знаєте, на ставки, я думаю, що багато що розглядалося, можливе звільнення тих чи інших територій. Сказати, як ви розумієте, що армія отримала таку команду, відмовилася виконувати, я абсолютно не берусь. Я майже впевнений, що в такому варіанті цього не існувало. Те, що були ще, скажу, поставлена така ціль, а потім в... Ну, як ми бачимо, Горлівку ж ми ж врешті-решт не штурмували. Значить, коли було опрацьовувалося все це, я думаю, що було прийнято рішення цього не робити. Ну, ще раз кажу, це війна, це абсолютно нормальна історія. Врешті-решт у нас багато таких операцій проходить, які, знаєте, якщо це успішна операція, це глибокий задум і, значить, і вдача. Якщо це не успішна операція, це провал. На війні буває все, і те, і інше. От ми нещодавно дізналися, що ми тричі намагалися звільнити Енергодар, да, від Буданова. Ми ж цього не знали. Ну, як виявилось, так. Так, ми чули, до речі, від росіян, що нібито були такі спроби, але ну, у нас не було підтверджень, доти сам Кирило Буданов про це не розповів в інтерв'ю. Ви знаєте, ну от ви вже сказали про те, що в соцмережах зараз можна побачити, як читачі цього інтерв'ю в журналі «Тайм», чи, можливо, його перекладу, ну, роблять різні здогадки щодо того, а хто це міг сказати, хто міг дати таку цитату американському журналісту. Ну і дуже часто звучить, звичайно, ім'я колишнього вже радника Офісу президента Олексія Арестовича. Я не буду вас запитувати про те, що там він міг сказати, ми цього не знаємо, не зможемо перевірити. У мене трошечки інше запитання. Ми пам'ятаємо пана Арестовича на початку російського вторгнення широкомасштабного, так, коли він був суперлояльною фігурою до Офісу президента, звичайно, до самого Володимира Зеленського. І зараз ми, ну, от, мабуть, за останні, навіть не півроку, я думаю, що це 4-5 місяців, побачили різку зміну його риторики, він став великим опозиціонером, він топить за вибори, він говорить про корупцію, про те, що здамо Авдіївку. Як ви гадаєте, як ви пояснюєте таку раптову велику метаморфозу? Ну, то це дуже просто. Людина просто побачила для себе майбутнє політика. От. І причому не просто політика, а президента України, щоб ви не сумнівалися. Я думаю, що коли президентські вибори у нас відбудуться, я не знаю, це наступного року чи наступного, безумовно, він буде один з кандидатів, причому вже зрозуміло, як знаєте, один з моїх колег назвав його майбутню партію, ну, партія теж буде, до речі, а партію ОПЗЖ «Янг», чи ОПЗЖ-2. Ну, тобто оновлена, молода, молоді люди, ще не ті, значить, саксаули, аксакали. Тобто, значить, молоді люди, енергійні, значить, які будуть працювати на російськомовне населення. Ну, от, і весь цей останній, як ви знаєте, останні там 2-3 тижні цей, значить, як ми називаємо, срач, стосовно цього таксіста, вже відомого, ну і так далі. Там він щепляється за будь-що, значить, ще не знищує всіх мовних омбудсменів і так далі. Тобто це політична абсолютно людина, їй набридло бути радником, а значить, спікером, яким ще він був. Ну, таким от, він, здається, зараз які курси веде ще там по самовдосконаленню. Так от йому це... Коучем набридло бути, коучем. Угу. От і набридло бути коучем. Він хоче бути президентом України. Ну, от така от, таке от бажання. Тому нам все це слухати, читати, хто хоче. А читати ще довго. Це правда, ви тут абсолютно праві, що ж будемо дивитися за політичною кар'єрою пана Арестовича. Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна», був з нами на зв'язку. Ми говорили про публікацію, яка вийшла в виданні «Тайм». Це велика стаття, про яку йдеться і про Україну, і про особисто про президента України Володимира Зеленського. Має вона назву, «Самотній бій, одинока битва», вибачте, будь ласка, Володимира Зеленського.
цього. Там є багато критики щодо можливої корупції української. Там згадується, серед іншого, радник з питань економічної та енергетичної політики Ростислав Шурма. Там згадується Олексій Резніков. Але, серед іншого, ми також бачимо багато цитат якихось неназваних помічників, радників президента, офісу президента, які говорять такі речі, що може здатися, що ці радники дуже хочуть, дуже сильно хочуть того, щоб Україна почала перемовини з Росією, а щоб ми щось підписали, але ми, здається, все це вже бачили у 15-му році, це називалося «Мінські домовленості-2». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.